орієнтування. Що ж це таке? Дізнаємося з перших вуст. Сьогодні у нас в гостях Сергій Машинський, голова Федерації спортивного орієнтування в Полтаві та в Полтавській області. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Дякую. Ну, от чесно, поспілкувалися до ефіру з кількома знайомими і зійшлися ми на думці, що ми не знаємо насправді, що таке спортивне орієнтування. Розуміємо, що це вид спорту, але стереотипно думаємо про це так. Зібралися люди, кудись в лісі побігли. Ну, якщо точно, як це і що це? Ну, взагалі, спортивне орієнтування – це не олімпійський вид спорту. Угу. Тобто він визнаний в нашій країні, є Міжнародна федерація спортивного орієнтування у світі. Угу. Суть даного виду спорту заключається в тому, що спортсмен-учасник за допомогою карти та компасу угу. проходить відповідну дистанцію у лісі, від старту до фінішу, знаходить контрольні пункти, отримує вірну відмітку і свій час проходження дистанції. І угу. по рейтингу часу визначається переможець. Угу. Хто швидше? Так, да. Ну, хтось біжить простіше, але довше? Ну, якось так. Ну, в принципі, так. Тому що в спортивному орієнтуванні важливу роль грає не те, як ти бігаєш швидко чи повільно, а ще й грає роль те, як ти вмієш орієнтуватися з картою. Тобто ти повинен бігти не швидше, чим думає голова. Це у нас така є... Таке гасло. Да, приказка. І кожен учасник змагається в своїй віковій групі. У нас займаються і бігають спортсмени, починаючи вже з 9-10 років, і найстарші учасники у нас є 80-85 років. У нас жінка Лілія Пох, це видатна українська орієнтувальниця, їй, по-моєму, якщо не помиляюсь, 86 чи 85 років. Нічого собі. Молодці. А буває, що губляться в лісі? Так, новачки бувають з недостатнім досвідом, там бувають, виходять за карту або не знаходять орієнтир. Ну, вони приходять на фініш, бо у нас є таке поняття, як аварійний азимут. Це якби направлення, куди спортсмен у випадку, якщо він випав з карти, як то кажуть. Туди потрібно да, прибігти? Туди там якась траса або село, або там озеро, і вони виходять до старту, тоді знаходяться. Але це дуже, дуже рідкі випадки, бо коли тренер проводить дітей на змагання, він вже впевнений в їхніх ну, навичках. Тому, якщо він не впевнений, то він не допускає їх до змагань, поки вони не навчаться, щоб пройти дистанцію відмін. До речі, губляться частіше жінки чи чоловіки? Ну, це статистику, я так не скажу. Та однаково. Тобто тут у нас ну, не розрізняють. Якщо я вирішу займатися спортивним орієнтуванням, що потрібно мати? Ну, мати особисто, ну, там, да? Уніформу якусь, ну, так, щось для орієнтування потрібна легка форма, яка швидко сохне, тому що на бігу. Бо буває таке, що й дощ піде, і ти намочишся. Буває таке, що трошки в болото забіжиш. От, форма така, що витривала до, ну, до гілок, до колючок, щоб швидко не рвалась. Ну і взуття гарне, хороше, там є шиповки на спеціальні для орієнтування. От. І плюс це 100%, щоб було компас, тому що без компасу на дистанцію випускати спортсмена не можна. От ви прийшли, до речі, з компасом. Що ще ви принесли? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам. Ну, є, це компас. Спеціальний компас за спортивне орієнтування. В даному випадку це на ліву руку, бо є на праву люди, що ну, є ліша, правша, то ми бачимо, що на компасі є стрілка, яка вказує на північ і південь, шкала градусів, ну, це для навчання, коли діти навчаються, от. І плата, на яку компас тримається на пальці і кладеться на карту. От. Це у нас є компостер. Ну, ще як перевірити спортсмена, що він знайшов свої контрольні пункти по відмітці. Коли я починав займатися рятуванням в 10 років, це був 98 рік, то ми відмічалися олівцями кольоровими. Да. Бігали, картка учасника, ви прибігаєте там на перший... Кожен свій колір був? Ні, ви ж прибігаєте на точку, у вас наприклад, там 10 точок. Так, колісі, да. Де треба відмітитись. Да, ви прибігаєте на першу, висить там зелений кольор, ви
зробили хрестиком першу клітинку, ага. Що прибігли на другу, там червоно висить. Ви зробили хрестиком клітинку на друге, ну, на другому угу. пункті. І це все було олівцями. А потім з'явилися компостера. Вони мають тут такі голки, які різної форми, і ви робите прокол, ну, як білетики в транспорті, а тут ви робите прокол в картки учасника, тоді суддя перевіряє, чи вірно ви знайшли всі свої пункти, ідентифікує, чи це ваш, чи не ваш, тому що є учасник, там, наприклад, прибіг і побачив пункт, а, мабуть, мій, а він там чужий, тому що їх в лісі може стояти десь 40, а там у вас може бути 10. І вам же ж не треба, потрібно всі 40 шукати. А ви тут побачили, відмітили, суддя дивиться, ага, це не ваш пункт, все, учасник дискваліфікований. Бали знімають? А, взагалі дискваліфікований? Так, да, то що це ж це не його пункт. Ви, задача чітко стоїть одна – знайти всі свої пункти. За що ще можуть? Дискваліфікувати. О, та там у нас ціла книжка правил зі спортивного орієнтування, ну, за неспортивну етику, за, як то кажуть, махлюяка учасник є, так що там... Зрозуміло. От. А пункти, які знаходить учасник, вони називаються контрольні пункти. Так. По-нашому КП. Ось, він виглядає отак, призма така. Ось цю штуку я можу знайти на пункті. Да, тому що ви біжите в лісі, вона висить десь на точці, оце так прикріплено. На гілочці. Да, і тут номер, там, наприклад, 31. От, і ви знаходите, ага, 31 ваш, ви відмітились, побігли далі. От, а це у нас є карти зі спортивного орієнтування. Мені цікаво, це хто саме... їх розробляє? Це, здається, так складно. В принципі, так. Да. Карта для спортивного орієнтування – це дуже саме основний із атрибутів. От. Це, грубо говоря, як футбольне поле для там, футболу. От. Ми, карта розробляється картографами. Навчитись цьому можна. Важко, складно, але можна. І малюється за допомогою спеціальних програм. Ну, спочатку вибирається район, там, де планується змагання, наприклад, якийсь цікавий ліс. Бажано, щоб цей ліс був різноманітний, там, рельєф, щоб були ямки, горбики, якась рослинність. Щоб цікав... складно було бігти. Так, да, да. Тому що якщо ровний ліс, то немає інтересу до бігу по ровному лісі. От. Тоді вибирається район. І картограф виходить цей район, ну зараз вже малюють з планшетами, ходять, супутник показує даний час, де ви знаходитесь, і картограф спеціальними знаками малює спортивну карту. Потім він її доробляє в спеціальній програмі і віддає замовнику, хто цю карту замовляв. Ну а потім замовник з картографом виходять на місцевість, перевіряють, ну і далі вже проводять на цій карті змагання чи тренування. Ну, є спортивне орієнтування, коли ми просто біжимо, є на лижах, є на велосипедах, так? Є точне так, орієнтування. Про це я прочитала, власне, в інтернеті. Так, у нас згідно міжнародних правил і Міжнародної федерації спортивного орієнтування існує 4 види спортивного орієнтування. Це класичне орієнтування бігом, це найпоширеніше спортивне орієнтування на лижах, спортивне орієнтування на велосипедах і точне орієнтування, або якщо називають трейл. От. Якщо потрібно, я можу розказати. Ви бігом? Да, у нас більшість всіх спортсменів займаються бігом, тому що це, ну, як для мене, це цікавіше, як кажуть... Фізичну форму допомагає тримати. Проще, тому що для орієнтування на велосипедах потрібно класний велосипед. Так. Для орієнтування на лижах потрібні гарні, хороші лижі. І сніг. І сніг, і плюс територія, де ти можеш готуватися. От. А точне орієнтування, це орієнтування, там не потрібно якби мати відповідну фізичну форму. Воно спочатку, як кажуть, придумалося для людей з обмеженими вадами руху, ну, тобто в інвалідних візках, або які, ну, як паралімпійців, якщо так можна назвати. А потім вже стали брати участь і якби люди, просто яким це було цікаво. Зрозуміло. Дороге захоплення взагалі спортивне орієнтування?
Ну, якщо зрівнювати на даний час любий вид спорту, то, в принципі, все потребує коштів, то ну, для початку це там, потрібно собі форму знайти. Да? Не потрібно замовляти дуже якусь дорогу там, фірмову форму, можна зайти в секонд-хенд, взяти, там, знайти форму. Там, угу. До речі, ну, з чогось варто. Можна да. почати. Угу. От. Саме головне – це придбати компас. Компас коштує від 400 гривень, угу. але ж він, грубо говоря, навічно, якщо ти його не загубиш або не розіб'єш, там, його розбити – це дуже важко. Угу. Загубити легше. Головне – бажання. Так, це саме головне в будь-якому виді спорту – це головне бажання, щоб це любити і цим займатися. Угу. Я вважаю це так. Любий вид спорту поважаю від шахів до боксу, але просто люблю орієнтування. Чудово. Ну і давайте наостанок. Про змагання, на яких ви нещодавно побували. Звідки повернулися? Недавно відбувався чемпіонат України серед юніорів, юнаків в Харківській області, селище міського типу Малинівка. Угу. Там був чемпіонат на протязі 7 днів. 3 дня були змагальні, а 4 дні були тренувальні. Ну, це в основному було для дітей, які там на канікулах. Угу. Цей. То ми були там, але ну тобто для дорослих там чемпіонату не було, тому що юніори і юнаки це до 20 років молодь. Uh-huh. А дорослі могли прийняти участь поза конкурсом, просто для себе, для досвіду побігати. То побігали чудово. Дощі, правда, були, жили в палатках, ну нічого. Але тим не менше багато позитивних емоцій отримали. Так само, як і ми від спілкування, дізналися багато чого нового і цікавого. Про спортивне орієнтування говорили, шановні друзі, з гостем нашої студії. Це Сергій Машинський, голова Федерації спортивного орієнтування у Полтаві та Полтавській області. Дякуємо вам за те, що завітали. Дякую. Багато вам нових цікавих змагань, багато учасників у вашій команді. І приходьте до нас іще. Добре, дякую. На все добре, хай вам щастить.